Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Гарного настрою та натхнення вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці на цю годину далі у випуску. Плюс 355 захворілих коронавірусом на Дніпропетровщині. 38 людей померли від ускладнень. На жаль, регіон продовжує лідирувати за кількістю смертей серед інших регіонів. Водночас подолали ковід 433 пацієнта. Загалом в Україні за попередню добу лабораторно підтвердили майже 9 тисяч нових випадків корони. Серед заражених і 98 медпрацівників. Ушпиталили понад 2 тисячі українців. Загалом ситуація з поширенням інфекції стабілізується, кажуть у МОЗ. За останні 3 місяці рівень госпіталізації в кожній області опустився нижче граничної позначки. Наразі 2 з 3 ковідних ліжок вільні. А завантаженість ліжок з киснем зменшилася з 70% до 35%. Зважаючи на ці показники, Україна залишила топ-10 європейських країн з найвищим рівнем захворюваності. Міністерство охорони здоров'я підписало угоду на закупівлю препарату «Молнупіравір», який використовується для лікування COVID-19. «Молнупіравір» – це препарат, який блокує фермент, потрібний вірусу для відтворення генетичного коду. Це має запобігти розмноженню вірусу та знизити ризик важкого перебігу хвороби. Велика Британія вже зареєструвала цей препарат для використання, зокрема для пацієнтів, які мають хоч один фактор ризику – надмірну вагу, вік понад 60 років, цукровий діабет або хвороби серця. Молнупіравір – це пігулки, тому він не має особливих вимог зберігання і його зручно приймати. Отруївся чадним димом. У Кам'янському в багатоповерхівці горіла 3-кімнатна квартира. Там рятувальники знайшли 84-річного чоловіка. Його винесли на свіже повітря та передали медикам. Попередньо в постраждалого опіки стегна, гомілки та ніг. Ще одна пожежа сталася цієї ночі в Кам'янському районі. Там палав гараж. Згоріла й автівка всередині. Обійшлося без постраждалих. І зранку п'ятниці вогнеборці Кам'янського також мали роботу. Там перекинувся мікроавтобус. Водія заблокувало. Двері бусу вирізали. У 45-річного чоловіка відкрита черепно-мозкова травма та перелом руки. Поліція встановлює обставини ДТП. Платіть або репутації гаплик. Служба безпеки України викрила на Дніпропетровщині активістів, які під прикриттям боротьби з корупцією вимагали гроші в бізнесменів. Відкупні становили від 3 до 5 тисяч доларів. Якщо підприємці відмовлялись платити данину, активісти завдавали їхньому бізнесу репутаційної шкоди. За інформацією СБУ, злочинну схему організував керівник однієї з громадських організацій. Правоохоронці затримали його на гарячому, коли зловмиснику передавали 70 тисяч гривень за невтручання в паливний бізнес одного з місцевих підприємств. В офісі організації, квартирі борця з корупцією та його автівці поліція вилучила мобілки, носії з доказами протиправної діяльності, документацію та чорнову бухгалтерію. Наразі активісту оголосили про підозру. Триває слідство. Зловмисник ретельно перевіряв наявність у державних реєстрах та базах даних дозвільних документів, а у разі невідповідності звертався до поліції із заявою. Згодом активіст ініціював особисту зустріч із бізнесменом та пропонував вирішити це питання. Далі, в ультимативній формі, він озвучував суму відкупу. У середньому вона становила від 3 до 5 тисяч доларів США. Для тих, хто відмовлявся, активісти застосовували увесь арсенал громадського впливу. Блокували діяльність підприємства, запрошували журналістів на показові акції, подаючи це як боротьбу із порушеннями законодавства бізнесменами. Кожен 10-й українець уживає наркотики. Такі дані наводять дніпровські волонтери. На Дніпропетровщині ситуація проблемна. Щоб запобігти розповсюдженню наркоманії серед неповнолітніх по районах області, колосить обласна координаційна рада. Криворіжчина стала 7-м і фінальним у цьому році регіоном, куди вона завітала. За даними соцопитування координаційної ради, 96% тамтешніх вважають, наркотики купити у них легко. Яка ситуація з підлітковою наркоманією у Криворіжчині? У Ворізькому районі дивіться у наступному сюжеті. Від наркотиків щеплення немає. Саме тому останні півроку обласна координаційна рада налагоджує комунікацію між різними структурами – правоохоронцями, освітянами, місцевою владою та громадськістю. Все задля того, щоб знищити зло, яке губить молодь. Цього разу діалог з Криворізьким районом. В першу чергу ми розробили алгоритм
когда выявляется ребенок с признаками наркомании, что действовать нужно в этот момент. Дальше мы разработали механизм взаимодействия между здравоохранением, наркодиспансером и правоохранительными органами. Комунікація між правоохоронцями та освітянами в районі недосконала. Переконані в координаційній раді, лише 4% учнів знають свого дільничого. Проте у Криворізькій поліції звітують, активно реагують на будь-які прояви наркозлочинів. Спочатку 2021-го правоохоронці виявили майже 700 фактів незаконного виготовлення, поширення та збуту наркотичних речовин. Щодо того, чи є саме Криворізький район в цій галузі, на жаль, Дніпропетровська область в цілому є проблемною в цьому напрямку. Найважливішою роботою саме патрульної поліції стоїть профілактична робота у закладах загальної середньої освіти, де працюють з молоддю, роз'яснюючи, підказуючи, направляючи їх у правильне русло. Альтернативу наркотикам члени комісії вбачають в активному дозвіллі. Саме тому радять у кожній громаді організовувати гуртки для розвитку молоді. У Криворізькому районі найбільша в області мережа позашкільних закладів освіти – 36, понад 800 різноманітних гуртків. До активностей поза школою залучені майже 40 тисяч юних криворожан. И в первую очередь этот процесс направлен сегодня против распространения этих веществ среди подростков. Поэтому сегодня в этот процесс заключаются не только правоохранительные органы, а и представители местного самоуправления, которые должны стать системной частью этой борьбы. Координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх вже об'їздила всю Дніпропетровщину. Тепер має структурувати зібрану інформацію та розробити регіональну комплексну програму. У ній буде алгоритм боротьби не лише з наркоманією, а й з алкоголізмом та геймер-залежністю. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Груди сміття, сморід та пацюки. Наразі у Дніпрі понад 3,5 сотні стихійних сміттєзвалищ. Скарга не одне з таких не дійшла до мерії від мешканців вулиці Берегової, що в Айнде-районі. Причина утворення сміттєзвалищ – так звані чорні перевізники, які укладають договори на вивезення сміття з мешканцями. Та аби не платити за захоронення відходів, скидають непотріб біля житлових будинків. Щоденно зі стихійних звалищ міста вивозять понад 500 тонн відходів. Якщо поруч з вашим будинком утворилося стихійне захаращення, звертайтесь до Департаменту екологічної політики міськради Дніпра за телефоном 095-732-1212. Зараз будуть надані відповідні повноваження комунальним підприємством «Екополіс», в якому буде сформовано спеціальний підрозділ, який буде боротися з цим недоліком. Тобто будуть спеціальні фахівці відстежувати таких порушників і будуть їх притягувати до адміністративної відповідальності, а також будуть нараховувати їм спеціальну плату за порушення об'єктів благоустрою міста Дніпра. З першим снігом зранку дніпряни милувались білим простирадлом на землі. Зима нарешті порадувала. Порошитиме за прогнозами синоптиків до вечора. Температура триматиметься від 0 до мінус 3. У вікенд також сніжитиме. Тож на Миколая очікуємо на святкову погоду. Одягайтесь тепліше, тепла бажаємо вам і у душі. На цьому в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube. Залишайтесь відкритим і хай щастить!